Московська на героїв Маріуполя, Рокосовського на Левка Лук'яненка, 1 травня на 1-ї танкової бригади, Пушкіна на Василя Тарновського. На найближчій сесії міської ради мають змінити назви 18 вулиць і 5 провулків. Над новими працювала спеціальна комісія і враховувалися побажання мешканців та мешканок. Адже Північна фортеця України, як і багато інших міст країни, що вже почали цей процес, відмовляється від російських імперських топонімів. В Україні повально. Насправді змінюється свідомість, і громади хочуть позбавитись оцих російських імперських маркерів, які нас оточують. Ну, неможливо сьогодні, коли йде війна, коли гинуть наші хлопці і дівчата, ходити по вулиці Московській, пишатися героїзмом Зої Космодем'янської, ну і так далі, і тому подібне. Це перший підготовлений пакет на перейменування. Загалом планують змінити назви 150 вулиць почергово, аби враховувати побажання, фахово опрацьовувати і не рубати з плеча йшлося на засіданні круглого столу за результатами роботи комісії з перейменування. Вона працювала кілька місяців, враховуючи, зокрема, побажання оперативного командування «Північ», історичні назви чи що буде логічним і доцільним. Під час обговорення отримали й інші пропозиції. Серед тих, кого, як виявилося, найбільше боїться оцей третій РСФСРський рейх, є Степан Бандера. І показово в багатьох місцях відбулися перейменування Московської на вулиці Степана Бандери. І на Маріуполя також. Це моя пропозиція як члена робочої групи. І це, як на мене, більш гідна відповідь. Це я не від себе кажу, я кажу від всієї комунальної служби міста. Що ми наполягали і просили вулицю 1 травня назвати вулицю там чи комунальна, чи комунальників. І іменно на 1 травня два комунальних підприємства, це АТП-2528 і Зеленбуд, це самі крупні комунальні підприємства, які працювали. Тобто кожного дня, в ці, скажімо так, нелегкі часи. Подяка їм, от і все. Їм приємно це буде. Більш того, 1-й танковий, чому не Білова? Вони йшли на епіцентр, вони там стояли. Назви от самі вулиці по церквах, з одного боку це правильно, з іншого боку це треба розуміти, що це теж була тогочасна ідеологія. Тому я за повернення от кількох назв, а вулиця Сережнікова, яка є пішоходною, яка зараз у нас відіграє взагалі особливу роль, і тим більше буде більшу роль відігравати от в відпочинковому середовищі туристичному Чернігові, я б її не називав би тільки за цієї причини, що поряд всі, Свято-Михайлівська, потім Родімцева на Воздвиженську перейменую, тоді ще одно, тоді Троїцька. Я б її назвав інакше, наприклад, Трояндова або Тюльпанова, от якраз за того, що це єдина пішоходна повністю вулиці, за того, що вона набирає функціонального туристичного значення, і дати їй отаку назву. З усіма іншими я погоджуюся. На засіданні йшлося, що в місті вже є вулиця комунальна, і тому пропозиція комісії була іншою. Дискусія і власна думка є нормою демократичного суспільства. Досвід масштабного перейменування місто вже має під час декомунізації. І тоді одностайності по всім пунктам теж не було. Остаточне рішення за депутатським корпусом міськради. Тож пропозиції можуть змінитися. Ознайомитися з переліком першого пакету перейменувань можна на сайті муніципалітету. Для людей також розробили пам'ятку з відповідями на найпоширеніше запитання щодо перейменування. Для фізичних осіб не буде ніякого не юридичного, не фінансового, не правового навантаження. Якщо ви хочете продати своє мешкання, ви йдете до нотаріуса. Нотаріус це автоматично робить запит, або в крайньому випадку ви берете довідку в управлінні архітектури та містобудування. І далі йде процедура. І ще раз підкреслюю, це нічого не буде вартувати. Відповіді на 5 найрозповсюдженіших запитань можна знайти на сторінці Управління культури та туризму в Фейсбуці. Зокрема, чи треба одразу змінювати документи? Відповідь – ні. Також не потрібно перереєстровувати транспортний засіб, як і змінювати свідоцтво про право власності.